До речі, наскільки важко загалом відновлювати цю оборонну здатність зараз під час війни? Чи про повноцінне якесь відновлення можна лише після війни дійсно говорити? Зараз ми можемо зробити от якісь дії такі, які б дійсно допомогли Україні на полі бою, і дійсно не чекати цієї західної допомоги місяцями, по півроку і тому подібне? Можна. Тут саме головне робити це скритно, не піаритись на цьому, як це було свій час. На фоні підприємств «Укроборонпрому» керівник «Укроборонпрому» піарився, потім туди прилітали російські ракети. А тихо, нишком, і для політичного керівництва нашої країни я б хотів би так нагадати таку золоту фразу: «Скільки раз змовчав, стільки раз не пожалкував». Оце тоді б дозволило нам робити те, що нам потрібно. Тоді зрозуміло. От загалом тоді про ту допомогу, яка нам надходить. Зараз очільниця Міноборони Німеччини вперше допустила надання Україні танків «Леопард-2». США розпочинає підготовку українських військових на БМП «Бредлі». Багато чого ми бачимо, чого раніше не бачили. От, зокрема, цю техніку, яка зараз на слуху, яка йде до України, наскільки вона могла би змінити ситуацію на полі бою, наскільки це важлива техніка, і чого би ще зараз треба було б Україні із західних партнерів, чого, можливо, ми раніше не отримували і не говорили про це? Ну, що стосується тих 50 «Бредлі», які нам ведуть на допомогу, це, звичайно, дуже добре, і я вдячний нашим партнерам, що надають таку техніку. Але ви вже розумієте, потреба техніки не 50 і навіть не 500 одиниць. Тому ця потреба мусить бути в рази більше. І я сподіваюся, що під час майбутнього засідання в Рамштайні це питання буде значно покращене. І якщо вже зроблено перший крок, що стосується виділення Польщею нам однієї роти «Леопард-2», я думаю, що буде підніматися питання щодо виділення і іншими країни цих «Леопардів», і, можливо, дай Боже, що ми зможемо сформувати, ну, мінімум ще одну танкову бригаду на «Леопардах-2». Це буде такий потужний броньований кулак, який в подальшому можна використовувати для нашого наступу, а на деяких ділянках контрнаступу для звільнення українських територій. Що ж, тоді чекаємо дійсно і на цю допомогу. Також, звісно, ми розуміємо, що крім техніки, на полі бою в нас люди. От одна з останніх інформацій, за оцінками воєнної розвідки України, масштаб мобілізаційних заходів, які проводить Росія, свідчить про плани керівництва створити армію в чисельністю вже близько 2 мільйонів осіб. Ви раніше говорили про те, що так, Росія буде наступати, мобілізовувати, вчити своїх людей, власне, це все зрозуміло. Але тепер, як Україні готуватись до цієї затяжної війни, якщо Росія от має наміри дійсно такими силами наступати, і чи не час нам зараз говорити про те, що нам зі своєї сторони теж треба ще більше людей, яка чергова хвиля мобілізації? Ну, по-перше, у нас завжди йде таке спізнення, ворог більш активно діє в цьому напрямку. Навіть те, що в грудні місяці вони прийняли рішення, вже здійснюють підготовку ще додатково 16 центрів підготовки для Збройних сил Російської Федерації, показує, що вони націлені на довгу і довготривалу війну з залученням величезної кількості людських ресурсів. На жаль, у нас, в моєму розумінні, вже треба чітко зробити, що в кожний обласний і районний центр матимуть свої, хоча б навіть невеличкі, але потужні навчальні центри, де населення України, народ України треба вчити простим оборонним навичкам. І для того, щоб воїн, який прийшов до Збройних сил, навіть з нульовим результатом протягом 10-15 днів пройшов підготовку, це вже дозволить йому вижити в першому бою. І це треба зрозуміти, що все чоловіче, а в певних моментах і жіноче населення України мусить це робити. Це завдання номер один. По-друге, поки росіяни не зрозуміють, що ми будемо битися довго, поки росіяни не зрозуміють, що ми будемо нищити їх не тільки на нашій території, а прийшов час до нанесення ударів по всій території Російської Федерації з використанням тих спроможностей, які є в Головному управлінні розвідки в силах спеціальних операцій. Активно від Владивостока до Калінінграда ми мусимо наносити удари. Тоді ворог зрозуміє, що нема йому десь можливості сховатися за рахунок тих тисяч кілометрів, які зараз він використовує і відчуває себе безнаказано.
ми мусимо наносити удари по ворожій території масово, будь-якими силами і засобами. Навіть використовуючи стару техніку, вона мусить знищувати росіян, тому що питання стоїть стратегічне. Або вони знищать нас як незалежну суверенну державу і знищать український народ, або ми змусимо їх назавжди відмовитись, на генетичному рівні зможемо вбити їм, що не лізьте до України, не чіпайте українців, тільки таким чином. Бо якщо хтось сподівається, що в них пройде ні з того, ні з чого протрізвіння, що питання, яке називається просто великоруський шовінізм, кудись зникне, він тільки зникне тоді, коли ми їм наб'ємо пику і не тільки пику. От, до речі, в 91-му році у нас була така особливість, не було демаркації на карті. Раніше там пан Єрмак якось натякав про це в Твіттері, нібито так журналісти зрозуміли, якщо це правильно його натяки розуміли. І все ж таки, от, якщо говорити про відсутність демаркації, загалом ви говорите так про важливість нам ударів по їхній території. От, зокрема, наскільки можливо було би зробити, наприклад, ту ж саму Білгородську область певною якоюсь сірою зоною, і можливо, ми тоді також би, звісно, полегшили би собі завдання, і можливо би менше би обстрілювали з цієї сторони. Усі такі сірі зони на території Росії. Загалом, можливо, ми можемо до цього прийти з часом? Звичайно. Питання полягає тільки в трьох показниках: час, люди і гроші. Люди у нас є, але питання стоїть, що все ж таки уже під час війни треба прискорити питання щодо надання всьому дорослому і патріотично влаштованому населенню України права володіння зброєю. У нас досі це не вирішено. У нас тільки напередодні великої навали в лютому розсипали як дрова зброю в руки в багатьох випадках непідготовленим громадянам. А от якщо ми підготовимо громадянам і озброїмо все населення зброєю, це значно підвищить наш потенціал і впевненість народу в самому собі. Наступне. Якщо ми хочемо, щоб ми наносили удари ворогу, то вже зараз в кожну школу ми мусимо надавати спроможність дітям, навіть дітям, навчатися користування безпілотними літальними апаратами через рік, через два, через три. Ми вже отримаємо покоління, яке абсолютно спокійно буде володіти дронами. Це навіть коли війна закінчиться, це ми мусимо робити. Ми мусимо готуватися і готувати свій мобілізаційний ресурс. Бо поки існує Росія в реальному стані, як вона є, поки не буде нам спокою. Вони завжди будуть хотіти нас знищити. Тому треба готуватися в подальшому до збільшення своїх спроможностей. І це обов'язково треба робити. Не треба себе заколихувати, якщо ми дійдемо до кордонів, що на цьому все закінчиться. Однозначно, хочеш миру, готуйся до війни.